У залі засідань нелюдна. Сторони у справі та представники ЗМІ. На початку долучають матеріали та клопотання. Слідчий ДБР Артем Білоусов хотів, щоб засідання перекваліфікували в закрите. Відомості до судового розслідування дозволяється розголошувати лише з дозволу слідчого кримінального провадження. І прошу врахувати, що будуть досліджуватися певні документи, які стосуються порядку проведення слідчих та процесуальних дій в кримінальному провадженні. Відповідно, це охороняється законом, тобто це є таємницею досудового розслідування. Але сторона позивача була проти, і суддя це підтримала. На порядку обговорення питання вручення підозри. Слідчі ДБР залишили її в канцелярії, адже, за їх словами, не могли знайти Олександра ні на робочому місці, ні вдома. Сам же чоловік цей факт заперечує. Мені ні 25.06, ні за три дні, як це передбачено згідно чинно законодавства, ніхто не вручав ніякі повістки, не повідомляв мене про необхідність з'явитися для проведення безпосередньо процесуальних дій у вигляді отримання подання про підозру. Ані навіть не було моменту повідомлення в телефонному режимі прибути для отримання. Це було з їхньої сторони проігноровано, не повідомлено. Після обговорення суддя пішла до нарадчої кімнати, щоб прийняти рішення. Відповідне до рішення суду, скарги позивачів задовольнили частково. Визнали дії слідчих ДБР щодо повідомлення про підозру протиправними. Але виключити їх з ЄРДР не зобов'язали. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».